Всім привіт! В огляді і в продажі Шкода Октавія 7, 2019 рік. 1.6 дизель, 115 кінських сил. В оригінальній фарбі. 174 тисячі пробігу. Ось такий автомобіль в дуже гарному, в чудовому стані. На новенькій резині Goodyear Made in Germany. Ось таке авто. Розмитнене, сертифіковане. Без будь-яких ось пошкоджень. Можете самі оцінити. Заходьте в групу Viber, подивитися фотографії більш детально, кого цікавить. Інші автомобілі, які є в наявності. Ось новесенька резина. Вартість автомобіля 15200. Авто з оригінальним пробігом. В оригінальній фарбі, будь-які підтвердження. Ось автомобільчик, навігація, затемнення дзеркала, двозонний клімат, підігрів дзеркал. Так що у нас люксовий багажник з двойним дном. Ось таке авто. Тут ще одне дно. І все на місці. Чистий 2019 рік, 8-й місяць 2019 року. Двигун не митий. Все в оригіналі. Покажу вам під кришкою. Все чистенько, сухенько. Ось такий автомобіль знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований. Хто шукає авто в такому стані, будь ласка, звертайтесь.